Кілька хвилин тому тут на переїзді на трасі Сміле-Черкаси, це район 6-го кілометру, сталося ДТП. На переїзд виїхала автівка. Водій 22-річний смілянин Сергій Натальченко. Наразі його відвезли в лікарню. Він живий, але ж отримав якісь тілесні ушкодження. Машиніст Шевченківського локомотивного депо запевняє, що застосував екстрене гальмування, як тільки побачив автівку на переїзді. Причиною виїзду на переїзд, за словами Сергія Натальченка, це була відмова гальм. Тобто в його автівці не спрацювали гальма. Застряг, кузов залишається на тому куті, він там стоїть. Це ви його кузов ударили. А гармувати почали, чи тільки побачили? Я тільки вискочив, хто буде наперед, вже ніхто не гармує. Я обратив увагу, що він обмина, збиває шламбан, його кидає тут його мізрельцем. Одні переліта, другий застряє. Я тут вже це я замітив. Він хотів вилізти, я не знаю, як він живий остався. Тобто хлопець ще хотів вилізти через дверки водія? Так, він його зачіпає, його переминає, я не знаю, як його кузов не роздавило там, я не знаю. Він чи під машину попав, під бо я вискочив, дивіться, він ворушиться, вилазить, каже, нормально, а що ж нормально? Попало, звісно, дві двері одірвало, але ну, якраз поїзді двері відкривав. Він не двері поїзді дорогу, кузов, але ж розверта і двері. Я не знаю, як він чудом живий.